Per aspera et astra. Вас ненавидітимуть усі за моє ім'я, але хто витриває до кінця, той спасеться. Кардинал Йосиф Сліпий був живим втіленням долі Української греко-католицької церкви і нашого народу в ХХ столітті. Він пройшов крізь жорна репресій тоталітарного режиму, є одним з найвідважніших борців за Христову церкву, людську гідність і волю українського народу. Його намагалися залякати, підкупити обіцянками, фізично знесилити, зневірити, зламати морально. Але він вистояв і з гідністю переніс усі страждання за свою віру, церкву і Христа. Кардинал Йосиф Сліпий недарма обрав своїм життєвим кредо вислів «Крізь терни до зірок». Попри численні справи, які гідні найвищих зірок, його життя справді було вельми тернистим. Per aspera et astra. Народився майбутній глава Української греко-католицької церкви 17 лютого 1892 року у селі Заздрість Тернопільської області в українській християнській родині. Навчався у Тернопільській гімназії, а далі – у Львівській духовній семінарії. Після блискучого і успішного навчання у вищих богословських закладах Австрії та Риму, митрополит Андрей Шептицький висвятив його на священника. Отець Йосиф Сліпий став викладачем Львівської семінарії, а згодом і її ректором. Молодий отець Сліпий плідно працював в науковій сфері. Створив богословське наукове товариство, ініціював академічні конференції, заснував журнал «Богослов'я». Згодом Йосиф Сліпий став ректором новоствореної Богословської академії, попередниці сучасного Українського католицького університету у Львові. Грудня 1939 року митрополит Андрей Шептицький висвятив його на архієпископа Коадютора із правом наступництва. Після смерті владики Андрея 1 листопада 1944 року Йосиф Сліпий стає главою греко-католицької церкви та духовним батьком українського народу. А вже з 11 квітня 1945 року розпочинається тернистий шлях митрополита – 18 тюремних років, під час яких каторжні роботи у Сибірі, заслання, табори, поновні ув'язнення. Радянська влада не раз пропонувала митрополиту співпрацю. Переконувала зректися єдності з єпископом Рима, але владика Йосиф категорично відмовився. У неволі Йосиф Сліпий продовжував пастирську працю, таємно відправляв богослужіння, писав листи, послання і висвячував священиків. Своїм прикладом підтримував дух інших священнослужителів та мирян. Звільнення митрополита Йосифа домагалися громадські та політичні діячі з усього світу. Зокрема, завдяки старанням папи Івана XXIII і президента США Джона Кеннеді у 1963 році Микита Хрущов звільнив з ув'язнення главу Української греко-католицької церкви і вислав за межі СРСР. 9 лютого 1963 року Йосиф Сліпий прибув до Рима для участі у Другому Ватиканському соборі, а наступного дня мав аудієнцію у папи Івана XXIII. Зустріч була зворушливою. Він зовсім як батько. Взяв мене в обійми і плакав. Писав митрополит про свої перші дні на волі.
Оця любов до Христа, любов до Святої Церкви, що є Його таємничим тілом, любов до рідної Української Церкви, що є Його повноцінною частиною Вселенської християнської родини, любов до рідного українського народу з його духовними та матеріальними скарбами вселюдського значення визначали мій життєвий працелюбний шлях, моє думання та мою працю на волі й у неволі. Поява митрополита Йосифа Сліпого на Другому Ватиканському соборі викликала величезний ажіотаж. Тоді, на процвітаючому Заході, він був уособленням перших християн-мучеників і показав усьому світу, якою насправді є доля українців та церкви в Радянському Союзі. Разом з тим владика Йосиф став потужним голосом церкви мовчання, як тоді називали Українську греко-католицьку церкву. Його боротьба за права переслідуваної церкви була безкомпромісною. У своєму першому виступі на Другому Ватиканському соборі митрополит Сліпий озвучив прагнення українців греко-католиків отримати статус патріархату. Але вже 23 грудня 1963 року римський апостольський престіл Санта Седе визнав, що митрополит Галицький Йосиф Сліпий є главою Української греко-католицької церкви, і йому надали титул Верховного архієпископа із широкими правами. А 25 січня 1965 року папа Павло VI іменував його кардиналом. Блаженніший Йосиф Сліпий здобув свободу, але не мав права повертатися в Україну, тож розгорнув активну діяльність поза її межами. Кардинал відвідав усі українські поселення у Північній та Південній Америці, Європі, Азії та навіть Австралії і Новій Зеландії. Усюди він заохочував зберігати вірність апостольському престолові, своїм рідним традиціям, своїй церкві та народові. Також блаженніший Йосиф створив у Римі Український духовний центр, заснував Український католицький університет імені Святого Клементія з 6 філіями в різних країнах світу. Спорудив собор Святої Софії як знак і символ незнищенності Божого храму на землі. Освятили собор 27 вересня 1969 року блаженніший Йосиф та 17 владик. Наступного дня папа Павло VI особисто приїхав і передав мощі святого Климента Папи, який кардинал Йосиф поклав під головний престол собору. Йосиф Сліпий відстоював надання патріархального статусу для Української греко-католицької церкви і відновлення синодального устрою управління церкви. Отож, заповідаю вам усім, моліться, працюйте і боріться за збереження християнської душі кожної людини українського роду і за весь український нарід. І просіть всемогутнього Бога, щоб Він допоміг нам завершити нашу тугу за єдністю і наші змагання за церковне об'єднання у постанні Патріархату Української Церкви. На 92-му році життя, 7 вересня 1984 року, у Римі перестало битися серце кардинала і патріарха Йосифа Сліпого, глави Української греко-католицької церкви, який керував нею із каторги і на волі. Папа Іван Павло ІІ особисто прибув до собору Святої Софії, щоб віддати останню шану Йосифу Сліпому і помолитись за упокій його душі. Прощаючись, папа зі смутком поцілував його в руку.
Похорон блаженнішого Йосифа Сліпого відбувся у Римі 13 вересня 1984 року. Провести в останню путь главу церкви, свого духовного батька, приїхали тисячі вірних українців з різних куточків світу. Похоронні обряди очолював блаженніший Мирослав Любачівський, наступник Йосифа Сліпого, разом з 14 єпископами та 50 священниками. Також були присутніми 13 кардиналів, між якими був декан Карло Конфальйонієрі, як представник папи. У 40-й день після смерті блаженнішого Йосифа у Ватиканській базиліці Святого Петра папа Іван Павло ІІ очолив заупокійну святу літургію. У своїй проповіді він наголосив: «Пам'ять про верховного архієпископа і кардинала Йосифа Сліпого ніколи не затреться, а залишиться в аналах цивільної й церковної історії. Ми ніколи не зможемо забути його постаті, аскета та ієрарха, суворого й величного, ніколи не зможемо забути тих повчань, які він дав усім своїм життям». У 1992 році прах Йосифа Сліпого, згідно із його заповітом, перезахоронено із собору Святої Софії в Римі до крипти собору Святого Юра у Львові, біля гробниці Андрея Шептицького. Прощання з патріархом тривало тоді у Львові впродовж тижня. Йосиф Сліпий був велетом духу, стійким у своїй вірі, непохитним перед несправедливістю, мужнім перед ворогами, наполегливим у своїх прагненнях. Таким, як і повинен бути глава церкви, гідним усіх своїх титулів – верховного архієпископа, кардинала, патріарха. Приклад його життя і праці надихає і нас сьогодні невтомно трудитися задля добра Церкви Христової, продовжувати його діла у вільній церкві та незалежній державі Україні. Тож, йдемо його слідами. Per aspera et astra.